Аварія на столичній Троєщині. Постраждало троє людей. О пів на третю ночі на перехресті вулиць Оноре де Бальзака та Сержа Лифаря зіштовхнувся автомобіль служби таксі «Хюндай» і «Дача Логан». Я їхав в ту сторону їхав, зупинився на червоне світло, і він мені в'їхав ззаду. То він не дотримався дистанції, не побачив, що ви зупинилися на сцену? Просто п'яний, по-моєму, там. Те, що водій таксі був на підпитку, переконані і очевидці ДТП. Через це, кажуть, кермувальник «Хюндай» перевищив швидкість і спричинив аварію. Ну, він на «Хюндай» кілометрів 80 їхав. Більше навіть, ніж 80. Десь около 100. Але таксист, здається, зовсім не переймається тим, що накоїв. Коли його посадили до поліцейської машини, він спокійнісінько заснув прямо в салоні. Тож поспілкуватися з водієм «Хюндай», аби почути його версію подій, нашій знімальній групі не вдалося. Ой, такий запах алкоголю чую різкий. Ви випивали сьогодні? Пан водій. Спитайте, що вам можливо зле. Те, що таксист не тверезий, підтвердили і у поліції. Він пройшов тест на алкоголь. Драгер показав більше 2 проміле. Постраждало троє людей. Водій таксі Uber знаходився з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Через п'яного таксиста постраждали 2 пасажирок автомобіля «Дача». Їх з травмами повезли до лікарні. Травмувалася також і пасажирка «Хюндай». Вщент розтрощена передня частина побита, лобове скло. У салоні спрацювали подушки безпеки, але, на жаль, це не врятувало пасажирку від численних травм. Наразі постраждалі дівчата перебувають у лікарні. Що ж до водія таксі, то він травмував руку, але від медичної допомоги відмовився. Більше відео про дорожні транспортні пригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.